Вівторках продовжуємо говорити про найважливіші події на тепер. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Ворожий снайпер убив українського військового. І це друга смерть на фронті за цей тиждень. Загинув львів'янин Василь Островський. Він був командиром мотопіхотного відділення 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Минулої доби противник 9 разів відкривав вогонь, вів обстріли поблизу Новоолександрівки та Кримського. Атакував зі стрілецької зброї, мінометів 120-го калібру та гранатометів. А на Луганщині та Донеччині ворожі безпілотники протиправно перетнули лінію розмежування. У Києві поліція ліквідувала міжнародний канал постачання підроблених грошей. До України зловмисники переправляли фальшивки із Туреччини через окупований Крим. До злочинної групи входило 10 вихідців із країн Закавказзя та Азії. Підробки клієнтам доставляли через поштові відділення та передавали особисто. Під час обшуків вилучили понад 30 тисяч підроблених доларів. На Буковині чиновники продали лісу із заповідної зони на майже 3,5 мільйони гривень. Оборудку організували посадовці одного з держлісгоспів, дерева рубали на території зоологічного заказника і збували за кордон. Правоохоронці провели 14 обшуків у Чернівецькому управлінні лісового та мисливського господарства, вилучили лісодеревину, печатки та документи із доказами протиправної діяльності. Заражена паразитами риба з'явилася на березі Дніпра неподалік села Благодатного на Черкащині. Чому хворіє та чи загрожує це людям, дізнавалася наша знімальна група. Анатолій з онукою вийшов перебалити на Дніпро. Спіймали кілька дрібних рибин. Та головне, каже чоловік, що вони хворі. Річкові лящі останнім часом просто лякають кількістю паразитів всередині. Раніше бувало те, що зверху плаває, це літер їдав і через то вона випливає наверх. Її їсти не можна. Така риба, вона її взагалі треба просто, ну, якщо піймав, то просто викинути. Жителі Черкас кілька днів тому викладали у соцмережі фото та відео мертвої чи напівживої риби, що плаває на поверхні і не може зануритися на глибину. Усі ці кадри зафільмували неподалік села Благодатне. Сморід та залишки риби є тут досі. Коли екологи приїхали сюди вперше, побачене їх шокувало. Поверхнево була наявність риби, яка вела себе нестандартно, вона пересувалася поверху води, не могла зануритися. І ми зрозуміли, що в цій ситуації відбувається процес, коли може бути, також був весь берег, був стелений риби, що відбувається загибель риби, тому необхідно, в принципі, було вживати якісь заходи. Фахівці одразу відібрали проби води, виміряли в ній рівень кисню та температуру. Усі показники не перевищували норму. Та от Держпродспоживслужба визнала проблему. Вся мертва риба заражена паразитами. І сталося це через найпопулярнішу їжу – річкового ляща, у якому і було повно личинок паразитів. Перша причина даного захворювання – це є надмірний розвиток ракоподібних рачків, які є первинним кормом риби. Фактично, це якщо дезінфікувати, як ми говоримо, і вбивати збудника, то ми фактично б'ємо всю акваторію. Це недоцільно, це нереально. Та найгірше, якщо вчасно не утилізувати мертву рибу, її їстимуть птахи і теж заразяться. А відтак наступного року мор лускатої може бути ще більшим. Тож людей просять повідомляти про подібні випадки і не споживати рибу з місцевих водойм. Артем Антоненко, Яна Гривачевська, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. У Вашингтоні затримали чоловіка, що погрожував підірвати бібліотеку Конгресу США. Вранці за місцевим часом водій чорного пікапу без номерів запаркувався навпроти будівлі і заявив поліцейським, що має бомбу. Показав детонатор і почав вести пряму трансляцію у соцмережах. Казав, що діє від імені патріотів і що ладен померти за справу. Правоохоронці оточили місце подій, евакуювали кілька урядових будівель та зачинили сусідню станцію метро. З нападником почали перемовини. Його мотиви і вимоги з'ясовують. Польща створює табори для мігрантів на кордоні з Білоруссю. Лише від початку серпня нелегально перетнути державну межу намагалися 2100 людей. З огляду на це, на сході країни вже запрацювали два притулки. Також шукають місце для створення ще кількох таборів. У відповідь на європейські санкції режим Лукашенка припинив затримувати нелегалів, які намагаються потрапити до ЄС. Через це на межі міграційної кризи опинилися Литва, Латвія і Польща.
Ураган Грейс обрушився на узбережжя мексиканського півострова Юкатан. Шторм супроводжували зливи і вітер швидкістю 130 км на годину. Стихія вдарила по курортах на березі Карибського моря. В аеропорту міста Канкун скасували 124 рейси. У місті Тулум із готелів евакуювали туристів. Людей перемістили до тимчасових притулків. Крамниці і офіси не працюють, морські порти зачинили. Синоптики застерігають, що ураган може спричинити підтоплення і зсуви ґрунту. Південна Корея надасть тваринам юридичний статус. Задля боротьби з жорстоким поводженням парламентарі планують змінити цивільний кодекс. Адже останнім часом в Україні вдесятеро побільшало випадків знущань. Зросла також і кількість домашніх улюбленців. Нині тваринку має кожен п'ятий житель. Законодавство Південної Кореї і без того досить суворе до злочинів проти тварин. Воно передбачає позбавлення волі до 3 років або штраф 25 тисяч доларів. Мовомаратон стартував напередодні у Києві грою на Володимирській гірці. Організатори намагалися переконати перехожих переходити на українську. Чи вдалося, бачили мої колеги. Володимирська гірка в центрі столиці. На площі розмістили різнокольоровий плакат із завданнями. Розказати вірш, перевести смартфон на українську, назвати 5 продуктів, які найчастіше купуєте. Участь може взяти кожен охочий. Пані Валентина із Миколаєва у Києві проїздом. Грати береться із завзяття. Ми просто підійшли подивитися, а не знали, що це гра. Що ми... Зіграли би? А що ми повинні робити? Треба підкидати кубик такий і... Робити скільки кроків і виконувати завдання. Обана. Два. Два. Давайте, 2 кроки робимо. Так. Це буде один чи ні, це стар це буде? Ні, це один. Це буде один? Так. Це буде два. Що пише? Дивіться фільми українською. І як ви дивитесь? Ну, а як же? Данилові Гайдамасі 21. Родом він із Криму. Українською заговорив у 16. Було незручно заговорити іншою мовою, ніж ти говорив 16 років з найріднішими тобі людьми. І я кажу брату, давай з наступного дня ми з тобою перейдемо на українську мову. І він погодився. І я попросив своїх батьків його підтримати в цьому переході. І наступного ранку якось так бац, і вся сім'я говорить українською. Розповідає, далі справа пішла легше. Тож тепер збільшує аудиторію прихильників. Хлопець відомий в інтернеті блогер. Він уже інших навчає української. Перейти на українську мову – це означає вилікуватися, очиститися і стати щасливим, а на українській землі заговорити українською мовою. Це розпростерти плечі, бути успішним і щасливим. Мовний маратон організували державним коштом і коштом волонтерів. Вже створили сайт для безоплатного вивчення мови. На ньому працюватимуть ще й психологи, аби допомогти подолати мовний бар'єр. Нині там 3 тисячі учасників з усієї України. Гуглі в пошуковику. Пишете сайт «Навчай українською», саме сайт «Навчай українською», і знаходите там мовомаратон і анкету. Або у нас є сторінка Фейсбуку «Ініціатива «Навчай українською». Ви знаходите цю сторінку, і там є всі анкети, вони на сайті знаходяться. На цьому волонтери кажуть, не зупиняться. Восени проведуть фестиваль української мови. Сергій Ружицький, Галина Якушко, Сергій Килимник. Новини, телеканал «Інтер». Музей морозива відкрили у Сингапурі. Відвідувачі платять за вхід, а далі можуть їсти будь-яке морозиво в необмеженій кількості. Пропонують оригінальні смаки – яблучного пирога, лічі та чаю з молоком. Також є чимало атракціонів і фотозон. Квитки сюди треба бронювати заздалегідь, щоб уникнути натовпу. Крім того, на вході вимагають негативний тест на ковід або сертифікат про вакцинацію. Чудово, що нарешті у Сингапурі з'явилася можливість відвідати такі заклади і розважитися. Ми навіть стрибали в надувному замку. Щоправда, були в масках, та все одно дуже сподобалось. Поки стрибали, спалили всі калорії, які з'їли разом з морозивом. Ми трохи відволіклися від карантину і сидіння вдома. Тут дійсно весело, можна залишити всі негаразди на дворі і просто насолоджуватися життям. На щорічному ярмарку в Нью-Йорку представили масляну скульптуру. Вона присвячена підліткам, які щасливі повернутися до нормального життя після пандемії коронавірусу. Має назву «Назад до школи, спорту та гри», але для цього знадобиться молоко. Вона має на меті наголосити на необхідності молочних продуктів у дитячому раціоні. Щоб створити композицію, художникам знадобилося 10 днів та понад 360 кілограмів вершкового масла. На цьому поки що все. Оновлену інформацію підготуємо на 9-ту. Не пропустіть.